Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Анастасія Стрижак. Далі дізнаємось, як буде 29 жовтня, тепло чи холодно. А в давнину люди в цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом буде потепління. Погода у центральних областях буде похмурою. У Черкасах дощитиме, а стовпчики термометрів так само, як у Вінниці, покажуть до 8 градусів із плюсом. На 4 градуси тепліше буде у Дніпрі, а у Полтаві та Кропивницькому зафіксують плюс 11. На заході обіцяють хмарний день, а також подекуди невеликий дощ. В більшості населених пунктів регіону стовпчики термометрів в день покажуть плюс 10. Трохи прохолодніше буде у Хмельницькому. Тут зафіксують 7 градусів із позначкою плюс. На півдні небо час від часу буде ясним. В Херсоні, Запоріжжі та Миколаєві стовпчики термометрів покажуть плюс 15. У Сімферополі та Одесі буде на 1 градус тепліше. В Ялті в день зафіксують 20 градусів вище нуля. Також мінливою буде погода на сході України. В Донецьку та Луганську температура коливатиметься від 8 до 14 градусів тепла. В Харкові в день зафіксують плюс 10. На півночі скрізь дощитиме. Температура повітря в регіоні коливатиметься в межах від 3 до 9 градусів із плюсом. В столиці день буде похмурим і сирим. Температура повітря у Києві коливатиметься від 5 до 8 градусів тепла. Такою буде погода 29 жовтня, а астрологи сьогодні радять сміливо братися за нові справи та проекти. А ось конфліктних ситуацій краще уникати. На цьому все. І з вами була Анастасія Стрижак. І хочу нагадати, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.